Рейтинг депутатів, які стали зірками інтернету. От тільки зовсім не через свої вдалі законопроекти. Що там я був на камерах, що тут я на камерах. Кнопкодавство. Буду закрити засідання. Та інтимні листування. Хто лишиться без мандату? А кому рукоблудство просто зійде з рук? Дружина не завжди поділяє моє почуття гумору. Дивіться сьогодні у секретних матеріалах. Український парламент вирішив взяти турборежим не тільки в прийнятті законів, але й в кількості скандалів. Секс-інтриги, погрози президенту вбивством та ставши вже традиційним кнопкодавством. Вітаю, я Євген Плінський. В які скандали встигли потрапити нові депутати? То чому цих скандалів стає більше, ніж реформаторських законів? Вже на другому тижні роботи оновленої ради їм довелося вибачатися. Я хочу вибачитися за те, що вийшло. В моїх діях не було ніякого умислу. Це все було в турборежимі, виходило помилково, тому що я переживав. Перші кнопкодави. Народні депутати Сергій Литвиненко, Олена Копанчук та мажоритарник Олександр Ковальов. Звати Олександр, ми з вами однопартійці. Дуже приємно. Можете мені пояснити, чому ви тиснете кнопку за іншого нашого колеги? Під тиском невдоволених колег та від страху залишитися без мандату депутати покаялися. Та в якості фінансового самопокарання пообіцяли віддати першу зарплатню на благодійність. Для мене це буде важливим уроком на все життя. І також я приєднуюся до позиції свою заробітну плату віддати на благодійний фонд. Ще один порушник, який був за крок до втрати депутатства – Євгеній Шевченко. Він вийшов в ефір одного з російських пропагандистських каналів, заявивши, що потрібно мати мужність, аби пробачити. Ми хочемо рівноправності і партнерських відносин. Ми за те, щоб у нас розвивалися стосунки в мирний бік. Я вважаю, що інтереси України треба відстоювати, в тому числі і в російських ЗМІ. Про те, що разом з ним в ефірі з'явиться ватажок ДНР Денис Пушилін, каже, не знав. І вважає, що його підставили. Я сказав росіянам, що за те, що вони вирізали і зробили, я з ними більше не спілкуюсь. Герої любовних листувань. В оновленій раді їх багато. Раніше це були корупційні скандали. А зараз всі про любов. Цікаво, чому депутатів масово тягне до інтимних балачок саме під час засідання. Падіння моралі суспільства. Ілля Кива – один з нардепів, якому посеред засідання стало не вистачати жіночого тепла. Тому він звернувся до учасниці конкурсу краси Юлі. Я на сьогоднішній день не одружений, я вільний чоловік, тому маю право вести такий спосіб життя і таке особисте життя, яке я хочу. Ми ж не забороняємо, от тільки чи правильно це робити в стінах парламенту просто під час засідання? Народний депутат Богдан Яременко, не відриваючи пальця від кнопки для голосування, домовляється про зустріч з 32-річною Аліною. Яременко каже, що переписка не справжня. Це була спецоперація. Ми привернули увагу до того, що відбувається в Верховній Раді, висловити протест проти того, що дехто, хто називає себе журналістами, зловживають. Але у цю версію повірили не всі. Дружина не завжди поділяє моє почуття гумору. Ну, вже телефонувала? Да, подякувала. Тому депутату довелося вибачатись перед дружиною і президентом. Хочу вибачитися перед усіма, кому своїм необдуманим вчинком створив проблеми. Від дружини і дітей до фракції і президента. Але згодом допис з вибаченнями Яременко видалив зі своєї сторінки. Депутата Олену Криворучкіну голосування за зняття недоторканності теж надихнуло написати коханому. Недоторканність зняли. Тепер хочу кохатися з тобою день і ніч. Рішення прийнято. Дякую. Я не робила нічого такого. Але головний ньюзмейкер нового скликання – ресторатор Микола Тищенко. То він дивно себе поводить і ховається за колоною, як Дмитро Добкін. То в'язується в сутички, як Володимир Парасюк. Шановні колеги, я прошу до спокою. Шановні колеги. Та часто фантазує, навіть коли мова йде про формулу Штайнмайера. От берете ляльку, наприклад, надувну ляльку ви берете,
Ви знаєте, як з нею впоратися? Ні, моя дружина вже втомилася від скандалів. А цього тижня народний ревізор теж потрапив в скандал з листуванням. В переписці з пранкером Джокером, який видавав себе за генпрокурора, Тищенко обговорював ще пікантніші теми, ніж Богдан Яременко. Ти розумієш, що він тупо пішов в НАБУ та накатав заяву, що ти бабки видав йому. Ти розумієш, який це? Вони отримали бабки, половина незадоволена, половина сказала, ми теж будемо так заробляти. Компромату не тільки на зняття мандату, а й на цілу кримінальну справу. От тільки спочатку правоохоронцям потрібно буде довести її автентичність. Відчуття, що я не змінював зону роботи. Що там я був на камерах, що тут я на камерах, що там я давав рейтинги телебаченню, і що тут я даю знову телебаченню рейтинги. А от кому вже не вдалося уникнути покарання, так це депутату Ярославу Дубневичу. Він перший, з кого зняли недоторканність. Дубневич Ярослав Васильович дуже добре знайомий із родиною керівництва підприємства «Укрзалізниця», яке, власне, закупало ці запчастини для «Укрзалізниці». Його звинувачують у тому, що депутат збагатився на 93 мільйони гривень на оборудках в «Укрзалізниці». Дубневич відповідає, що справа сфабрикована і доказів проти нього немає. Я стверджую, що не брав участі і не вчиняв того, в чому мене підозрюють. Чому це організовано як шоу, як політичне шоу? А саме тому, щоб відволікти увагу від тотальних провалів на міжнародному треку. В «Європейській солідарності», до якої раніше входив Дубневич, за зняття недоторканності проголосували, а за затримання – ні. Генпрокурор заявляє, докази незаконних оборудок були відомі давно, але минула влада очі на це закривала. Я не маю намір переховуватись і не вмію намір використовувати будь-які свої можливості. З парламенту Дубневич пішов без супроводу працівників правоохоронних органів, але тепер ходить під підозрою. Раніше маловідомі депутатці Софії Федині тепер теж варто готуватись до зняття недоторканності. Після початку розведення військ та запровадження формули Штайнмайера по ряду українських міст пройшла акція «Ні капітуляції». Ні нації! Ні капітуляції! Після цього президент Зеленський з'їздив на передову. Цей візит Зеленського не лишився без уваги українських блогерів. Вони тебе підірвуть, я тобі обіцяю. Тебе хто-небудь підірве там. Ти там пощастіше їй. Не стримались в коментарях і опозиційні до влади народні обранці. Софія Федина і її подруга-волонтер Маруся Звіробій. Було б найкрасивіше, щоб це все сталося саме під час московських обстрілів, коли дехто знову в голубій сорочці або білій сорочці прибрався на передову. У цьому відео вона відверто погрожує президенту України Володимиру Зеленському. Але потім уже сама жаліється на погрози з боку невідомих людей. Були погрози щодо того, що з мене чекає доля Катерини Гандзюк і що я маю вже готуватися зустрітися з Сашком Білим. Але коли ми попросили Софію Федину показати хоча б одну з погроз... Ну та зачекайте, мені треба дещо зробити. Депутатка чомусь запанікувала і відмовилась. Вам хтось погрожував? Так, мені погрожували багато. І до того, і до після того. Я не хочу показувати цього всього 1+1, який все одно перекрутить мої слова. Покажіть пана Койського хоча б. До того ж, днями в мережі з'явилось листування Федини зі співголовою партії «Європейська солідарність», де депутатка обмовилась про те, що відео з погрозами нібито було замовним. Федина просить підтримки від партії і Петра Порошенка, адже вона виконала прохання і записала відео з волонтеркою Звіробій. Привіт. Артур Володимирович, а навіщо ви мене підштовхували на це? Навіщо давали вказівки зустрітися з Марусею і провернути це? Софія, я не давав ніяких вказівок. Я просив знайти військову волонтерку, щоб вона нагадала Зеленському, що вона була голосом. Не погрозами, а діями вирішили боротися з такою поведінкою колеги-депутати. І вже подали заяву до правоохоронних органів про вчинення злочину. За свою балакучість депутатка може понести кримінальну відповідальність. Схоже, для багатьох депутатів парламентаризм – це якась забавка. Якийсь виграш в лотерею, який дозволяє їм нехтувати не тільки законами, але й звичайною людяністю та мораллю. Панове депутати, не забувайте, що ви лише наймані народом працівники. Тож приймайте закони, а не займайтеся дурницями.
З вами були секретні матеріали. До зустрічі на 1+1.